Цьогоріч Єгор вчитиметься у 8 класі. Зібрати сина до школи влетіло в копієчку, каже мати. Тетрадки, віші. Я думаю, скільки ми? Около 10 тисяч, хоча б так. Рубашки всі маленькі, обув. Діти ростуть швидко. Однак не всі мають можливість витратити таку суму. Аби допомогти підготувати школярів до навчального року, управління соціального захисту населення у серпні перерахує грошову допомогу малозабезпеченим багатодітним сім'ям. Дитині віком від 6 до 18 років включно на одну дитину 2 тисячі гривень. Це одноразова допомога, саме допомога до школи, і порядком не передбачено механізму саме здійснення контролю органами соціального захисту. У Маріупольській територіальній громаді таких родин близько 400. Виплати усім нарахують автоматично. Маємо базу тих сімей многодітних, малозабезпечених, які отримують у нас допомогу по малозабезпеченості станом на 1 серпня. І цим дітям буде нарахована саме ця одноразова допомога. Кошти будуть спрямовані на ту картку, де вони отримують соціальні допомоги. Рішення про надання грошової допомоги ухвалили у Кабміні. Ми направляємо цю допомогу 145 тисячам дітей по всій країні. Ці 2 тисячі гривень допоможуть багатодітним сім'ям зібрати дітей до школи та купити необхідні речі. Загальний розмір програми складе 290 мільйонів гривень, і виплати будуть проведені вже в цьому місяці. Варто зазначити, що ці кошти не додаватимуть до спільного сімейного доходу родини, адже від нього залежить розмір соціальних виплат і житлової субсидії. Максим Чумак, Сергій Чакригін, телеканал «Донбас».